Знайомтесь, це Валентина Олексіївна, і вона працює водійкою на 124-му маршруті. Щодня намотує містом майже 240 кілометрів. За кермом жінка вже 15 років. Але у перші роки роботи на маршруті, каже пані Валентина, колеги-чоловіки не сприймали її серйозно. Ну, от, говорить, ти не так то робиш, то не так робиш. Я говорю, звіні, говорю, у нас прийнято так робити. Ну, от і все. Іменно по маршруту. Доводити свою професійність довелося довго. Зараз ставлення колег-водіїв змінилось, розповідає пані Валентина. Бо в наш час жінка за кермом – цілком звичне явище. А от деякі пасажири й досі дивуються. Різне мнення у людей. Хто хвалить, хто не дуже, хто буває, що стісняється, ну не садяться, як-то так. Ну, це рідко. Більшість, якби так. Нормально відноситься. Ми вирішили поцікавитися у пасажирів, чи важливо для них, хто за кермом маршрутки – жінка чи чоловік. Я не бачу ніякої різниці. Все залежить від чоловіка, незалежно від його пола. Мені здається, однаково, що чоловік залежить від чоловіка. Допустимо, якщо ти уважний, то да, ти будеш. Якщо ти не уважний, навіть чоловік може потерятися. Якщо жінка навчилася водити, то вона, звісно, краще чоловіка буде. Ну, тому що вона це... Відповідальна більше. Таку, здавалось би, незвичну для жінки професію Валентина Олексіївна обрала тому, що любить кермувати та спілкуватись з людьми. І хоч іноді доводиться навіть ремонтувати свій транспорт, її це не зупиняє. Якщо мелко, я там можу починити. Якщо ні, то я дзвоню в парк. Механіку головному. Головний механік там уж дає допомогу. Ілі на місці, ілі підказує, що потрібно зробити. Цьогоріч у Валентини Олексіївни 8 березня вихідний. Каже, проведе свято у сімейному колі. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».